Хто бомбить Крим, хто підриває Кавказ і наскільки Україна вже знищила російський флот, який став флотом якимось напівазовським чи що. Про це не тільки будемо говорити просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і з нами традиційно щобудня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, чому ми дуже раді. Олександре, привіт, раді бачити, слава Україні. Героям слава, вітаю. Такий вчора, направду, святковий день був. Прям не знаю, з чого почати, чесно кажучи. По обіді, як понеслося, не встигли підхоплювати новини. Ну, з того, що нам ближче і що не належить росіянам, напевно, з вашого дозволу почнемо, а там вже будемо рухатися до їхнього Кавказу. Вибухи в Криму, саме російське ППО стала причиною загибелі людей. Про це говорять наші військові, про це говорить речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук, про це говорить Борис Тізенгаузен, політтехнолог, мій гість постійний теж, який каже, що буквально там на підвищенні, на гірці, прямо над цим пляжем і стоїть російська система ППО над Учкуївкою і, власне, все над мирними мешканцями і збиває. Ну, вже і уламки знайдених ракет ми бачили, це явно не атака МС. Але вас, звісно, як кваліфікованого фахового експерта, прошу пояснити, будь ласка, чи дійсно російське ППО стає причиною загибелі своїх же людей, з розрахунку на що вона там ставилася, як тепер може Росія, чи хоче використовувати цей інструментарій, що отже ж бомбять мирне населення, ну і які будуть далі дії окупаційної влади та армії? Ну, справа в тому, що в цей день якраз Чорноморський флот проводив навчання, стрільби, зокрема, і виходили їхні кораблі, і не тільки. І часто трапляється вони самі це визнали, що це відбувалося, самі говорили про те, що працювало ППО. Взагалі, мені цікаво, що підхопили версію і почали говорити, рахувати атаки МС ще із касетної бойової частини. Як би вони туди долетіли? У нас атакамс на 165 кілометрів з касеткою. Тобто, треба ж розуміти так само. На 300 кілометрів це осколочно фугасне. Ну от, власне кажучи, але, наприклад, такі установки, як БУК, або, наприклад, інші засоби, які передбачені, які застосовуються як система ППО, їхній якраз принцип дії такий, що при вибусі і при підльоті до цілі вони вибухають, і з них велика кількість елементів враження розлітається. Різного роду, там металевих, або кульок посилених, або інших засобів, які мають пробувати, наприклад, фюзеляж літака, знищувати, або знищувати, там, пробивати ракету так само, її корпус знищувати. Тобто вражати і таким чином знищувати. Ну, от, власне кажучи, це є такий елемент. Наступний факт, який треба сказати, що факту безпосередньо того, що була застосована атака, взагалі, що Україна атакувала ще й атакамсами, як вони дуже швидко про це повідомили, її ніде не було. Вона, по-перше, не підтверджена офіційно українським генштабом станом на зараз. Не знаю, можливо, буде якась інша інформація в майбутньому. Почекаємо, що вони скажуть. Але це була тільки інформація з посиланням якраз на російські джерела, що от таке сталося, і точно це атакамс. А потім ви помітили, як почала Росія плутатися в свідченнях, що називається. Так буває, коли хочеш придумати історію, і на скору руку ти намагаєшся, от як, наприклад, там, я в школі чому урок прогуляв, знаєте, чи пару там пропустив в університеті. І починають, і той, хто намагається там не просто, є такі, хто скаже, так вийшло, вибачте, там і так далі, там більше не буду, знаєте, все, молодість, там, чи якось по-іншому пояснити. А хтось намагається придумувати різні історії. І так само і тут. Починаєш на скору руку придумувати історії, але оскільки історія експромтом, неодмінно будуть якісь елементи, які вони випадають із цього ланцюжка. Тому, власне кажучи, і пішло, що це було ППО. Спочатку сказали, що летіла ракета, її відхилили. За допомогою ППО. Я коли це почув, думаю, як можна ракету відхилити за допомогою ППО? Збити систему наведення теоретично за допомогою РЕБа, системи радіоелектронної боротьби, і відхилити її так. Теоретично це можливо, пробувати це зробити. Як її відхиляють від цілі, наприклад, якщо вони відхиляють, тоді вони мають вийти і зізнатися, що ракета летіла, навіть якщо ракета ця була, вона летіла на військовий об'єкт, а вони її відхилили на цивільний пляж. Тобто нехай вийдуть і людям скажуть, що в принципі, ви знаєте, нам начхати, що ви тут в Учкуївці там відпочиваєте, плаваєте і так далі.
Але і це, до речі, теж їхня відповідальність. Я хочу нагадати, що колись Севастополь недаремно був містом закритим, ще в радянські часи, зокрема, тому що чому так було? І Севастополь не входив туди, він не входив в перелік місць, де санаторно-курортна зона або рекреаційна зона чи пляжна. Це був стратегічний об'єкт, там Балаклавська бухта і не тільки, де ховалися підводні човни і не лише. І, відповідно, тільки за спецперепусткою або місцевих можна було потрапити, і зовсім не для того, щоб позасмагати на пляжі, а виконувати завдання зовсім інші, військові. Але позаяк Росія, в принципі, цим нехтує всім, вони прикриваються цивільними людьми, їм це не звикати робити. Власне кажучи, вони начебто все хорошо, курортный сезон в разгаре, значит, все, едьте, отдыхайте, никому ничего не угрожает и тому подібне. От давайте едьте, отдыхайте, ідіть сюди там і так далі. Власне кажучи, от і результати. Тому відхилили ракету, навіть якщо вони кажуть відхилили, відхилили самі на себе, на своїх же людей тоді. А друга була версія, ні, збили все ж таки ППО. На території, знову ж таки, касетна бойова частина. Уламків ніяких вони наразі, наскільки мені відомо, не продемонстрували, які б свідчили про те, що це міг бути атакамс. Зате Вашингтон поспішили звинуватити. Да, неодмінно, звісно. Медведєв сказав, що це ублюдки і всіх однаково ненавидить, бо це ж таке устроїли і теракт в Дагестані, і оце по Криму, і всіх однаково тепер вони ненавидять. Це все рука Вашингтона. Ясне діло, а задержаний глава району в Дагестані, член партії «Єдина Росія», він коли з Вашингтону був відправлений, якого числа, в який рік, який місяць, хай Медведєв скаже, хай нагадає, це по-перше. По-друге, коли погрожують американцям, так я завжди запитую, так що далі, будуть бомбити Вашингтон? Напевно, а чого досі не бомблять? Просто я не розумію. Медведєв судним днем з 8 жовтня 22-го року погрожує, коли удари по Кримському мосту незаконні зайві конструкції почали завдаватися. Медведєв взагалі, він дійшов до того стану, щоб уже взагалі повністю дискредитувати будь-яку посаду президента взагалі в світовій історії. Так себе ніхто не поводив. Мені здається, що Мілошевич себе не дозволяв таких висловлювань, навіть коли його звинуватили, і він повстав перед міжнародним кримінальним судом, міжнародним трибуналом по колишній Югославії. Він і то не дозволяв собі так поводити і робити постійні голослівні заяви. Реально голослівні, абсолютно нічим не підкріплені. Медведєв собі допускає. Тому ось ці всі заяви, бравада, так Вашингтон, так все. Взагалі-то їм треба зрозуміти, що Вашингтон, Лондон, Париж, як мінімум, саме ці країни, я їх перелічив. Чому? Тому що вони нам надали озброєння, і це не є таємницею. Не є таємницею, яке може діставати по Криму. І вони це озвучили публічно. І Україна наносить цими ракетами удари по військових об'єктах, дійсно, б'є по цих об'єктах, законних легітимних цілях, дотримуючись норм міжнародного права гуманітарного, на відміну від Росії, а ми дотримуємося, і нас ніхто в цьому не звинувачує. Так от удари по військових об'єктах американською, британською, французькою зброєю. Storm Shadow, Scalp G, Атакамс. Все. Це ж не є таємницею, не є. Так от, ми отримали цю зброю. По-друге, є не одна резолюція Генасамблеї ООН. Що Медведєв хоче, в чому він звинувачує Вашингтон? Тому що Вашингтон допомагає Україні виконати рішення, а не одне Генасамблеї ООН, про те, що Крим потрібно демілітаризувати, а Росії потрібно звідти забратися, тому що вони незаконно його окупують. І це зафіксовано в усіх там актах міжнародного права, які на сьогоднішній день є. Так що не так? Абсолютно все так. А як? Тобто треба думати, що коли ти порушуєш якісь норми міжнародного права, то проти тебе будуть застосовувати санкції. Якщо економічні ти не сприймаєш і все одно йдеш далі, то будуть ось такі пекельні військові. А як же ж? Це війна. Самі розпочали це, тепер отримують наслідки. Олександре, а коли ми говоримо, що дійсно наш Генштаб не підтверджував, що вони так плутаються у версіях, а про що це може свідчити? Наскільки багато тут провокативних моментів ще закладено? Та багато, безумовно, тому що дуже швидко почали говорити про те, що сталося. Дуже швидко, що от все, значить, така подія, атакували, точно атакамси, точно все, точно били так, щоб загинули цивільні люди і так далі, і так далі.
Ну, це ж зрозуміло було. І одразу я побачив, коли почали плутати версії, мені стало зрозуміло, що щось тут явно не так. Ну, от явно не так там відбувається, бо треба розуміти, що звичайно, коли Україна може застосовувати атаки ракетні, чи означає це, що всі 100 ракет долетять до цілі і Росія не зіб'є жодну? Ні. Чи збивали вони до цього ракети системами ППО? Думаю, що так. Зрештою, збивали. Це те, що може відбуватися. Але чи було в даному разі застосовано 4 чи скільки атакамси, вони кажуть, що вони всі збили і всі уламки. Уламки ж мають залишитися в місцях, де ви їх збили. Чи ви їх всі тільки над морем збили? А там вчора щось показували, якби від їхньої ППО, якісь уламки ширилися мережею. То що було? Від їхньої, поки що важко сказати. Як мені здалося, можливо, від системи С-400, поки що важко сказати. Треба ще буде подивитися, дослідити, щоб фахівці глянули. Але точно не Атакамс. А якщо згадати, то вони завжди намагалися, от як по Джанкою прилетіло перший раз, одразу уламок Атакамсу. Це ж касети. Вони ж де вони? Якщо вони є, вони навіть не всі можуть розірватися, але вони залишають певні сліди, їх же ж можна зібрати і ідентифікувати. Поки що цього нічого не надано. Олександре, Кирило Буданов, головний розвідник країни, дав таке велике, доволі розгорнуте інтерв'ю виданню The Philadelphia Inquirer, і він в ньому каже, що питання тільки в кількості. Кримський міст можна знищити за допомогою ракет АТАКМС великої дальності, які Україні передали США. Він там каже, читайте добре технічні характеристики, технічний опис цих ракет, і можна повністю це зробити. Ці ракети дозволять нам виконати таку місію. Питання тільки в їхній кількості, але в принципі це все реально. Чи дійсно можливо за рахунок лише ракет АТАКМС здійснити, чи все-таки треба комбіноване відпрацювання і за рахунок надводних безекіпажних дронів? По-різному. Все залежить від того, як планувати цю атаку і дійсно від кількості. Якщо поставити завдання і якщо застосувати певну кількість ракет, то, звичайно, під час цього удару можуть застосовуватися певні засоби відволікання систем ППО ворога. Не без цього. Певні елементи, які Україна може застосовувати, вона застосовує. Не хотів би про них всіх говорити, але є такі передбачені, скажімо, моменти під час, в тому числі, ракетних атак, як потрібно і дезорієнтувати ворога, і створити відповідні перешкоди, і десь ввести в оману, і так далі. Тобто це все, чи може бути комбінована атака, так само може, чи може бути вона на підсилення ударів з системами Атакамс, так. Безумовно, може. Чи потрібно, зрештою, знищувати міст? Так, у мене ця позиція послідовна, яка не змінюється тривалий час і не буде змінюватися. Я думаю, що так, бо це логістичний об'єкт, який так чи інакше в певний період часу, коли це буде необхідно ворогові і потрібно, може бути застосований. Тут, я думаю, не може бути якихось протиріч чи неоднозначностей так званих. Тому, власне кажучи, так, коли ми говоримо про Крим, про його відрізання від логістики, про його ізоляцію, паромна переправа, Кримський міст, залізничне сполучення потенційне, по якому можуть йти вантажі, власне кажучи, до Криму це все підлягає ураженню. Чи відомо нам, що підлягало ураженню ще цієї ночі, до речі, в тимчасово окупованому Криму, подейкують, що там і по особовому складу неподалік Євпаторії могло прилетіти. Якою інформацією володієте, Олександре, ви? Справа в тому, що дійсно тут можна сказати, що тут теж немає поки що офіційного підтвердження Генерального штабу, але можна сказати, що так, ймовірно, атака така була. Наслідки ми бачили, поки що їх поширює Кримський вітер і не тільки. І метою був радар, метою була станція, там військова частина. Там об'єкти, які знаходяться, вони із переліку подібних, які знаходилися на Айпетрі, радари, системи спостереження і зв'язку, і в Алушті. Власне кажучи, мета яка – це ведення розвідки і ведення космічної розвідки, космічний зв'язок, аерокосмічний зв'язок, координація роботи систем ППО, виявлення повітряних цілей, виявлення пусків ракет і так далі.
Ось по цьому там військова частина, і там безумовно знаходився особовий склад ворога, його військовослужбовці, і є інформація про втрати. Вона є попередня, про кількість поки що сказати важко. Добре, будемо за цим стежити, звісно, неодмінно. Wall Street Journal пише, що українські морські дрони переламали хід війни в Чорному морі, а що фактично перемогли російський флот у ньому. І ми ж тут жартуємо, що флот російський, він уже більше не чорноморський, а напівазовський. Тому що все-таки росіяни чомусь вирішили, що Азовське море для них безпечніше, перебазовують туди ракетоносії. З них проводили, ми знаємо, в ніч на 22 червня запускали 3 калібри, 2 з них вдалося знищити, звітував Микола Лещук, командувач повітряних сил Збройних сил України. А чому це раптом, Олександре, вирішили росіянчики, що Азовське море, яке направду до нас навіть ближче в багатьох сенсах, для них безпечне і виводять туди свої корита? Невже ми не дістанемо? Ні, справа в тому, що вони шукають варіанти, яким чином. Знову ж таки, те, що з'являється в Азовському морі, вони з'являються тимчасово. Я не думаю, що вони будуть там знаходитися постійно. Все ж таки головним зараз пунктом базування є Новоросійськ, для того, що найбільш цінне Росія хоче сховати. А фактично в Азовському морі так, вони думають, що менше способів дістати надводними дронами, менше ризиків для них. І тому що вони можуть сховатися, і вони вважають, що надводні дрони не можуть пройти фактично Керчь-Нікальський канал для того, щоб з Чорного моря зайти в Азовське море, а там, відповідно, ми їх не можемо запустити, бо південь Донеччини і Запорізька область, південь так само окуповані. Тому залишаються, але є засоби ураження. Вражалися в Азовському морі і ракетами, і дронами, коли потрібно. Вони доступні, вони досяжні, але скажімо, значного немає на сьогоднішній день вибору. І ми бачимо, що ворог вирішив здійснити, скажімо так, як вони думають, певний маневр з метою запуску, зокрема, калібрів, що вони летіли не з-під Новоросійська, як бувало минулі рази, а зараз от звідси, і що це стане проблемою для перехоплення наших ППО, а просто хотіли заховати свої кораблі. Власне кажучи, шукають варіанти, яким чином діяти. Олександре, що ж думаєте, що Кавказ, Дагестан не інспіровані натівськими різними організаціями люди підривають? Що там відбувається? Знову ж таки, я скажу, що який агент, якого надзвичайно глибокого залягання, значить, цей голова одного з районів Дагестану, і що його заарештували, він член Єдиної Росії, а його сини і племінник, фактично, вони входять в ячейку Ісламської держави, терористичної організації. Тобто Ісламська держава і подібні організації терористичні, я про це говорив після теракту Крокус-Сіті, Крокус-Холі, і повторю зараз. На Росії діють організації, мета яких є, по-перше, звільнення Кавказу, тобто від російського впливу. Вони вважають, що республіки мають бути вільні. Друге, є бачення того, як формувати і розвивати ці республіки, зокрема, як ісламські держави. Тобто держави там, де переважає іслам. Фактично, це проєкт реалізації халіфату. Після того, як в Сирії не вдалося реалізувати ісламську державу, безпосередньо вона існувала, але існувала недовго. Її все ж таки там звідти витіснили. Окремі відгалуження цієї організації почали свою діяльність на території Росії. І почали вони проникати як і на Кавказ, так само і з Афганістану. Це Вілаєт Хорасан, це інше відгалуження. Фактично, держава Хорасану там, яка діяла, але це так само бойовики ІДІЛ. І ось ці іділовці, які діють і які мають на меті створення халіфату, вони продовжують свою діяльність. Звідси і напад на релігійні споруди, на синагогу і на церкву, на що вони напали? В першу чергу. Так. Тобто це є проявом фактично встановлення саме ісламської держави. І відповідно, до речі, це породило такі дискусії, я вчора спостерігав ввечері на просторах російських соцмереж, як вони там, це ж треба було тільки все
У багатьох жителів мегаполісів, у них всі, значить, мусульмани стали поганими. А що ж та Кавказ, це знову ж таки пішло проти них, знову ж таки сплеск ось цієї ксенофобії, сплеск расизму, сплеск шовінізму, що навіть ті, хто підтримує Путіна, там з Кавказу почали висувати претензії у відповідь, що а як це так, чого ви так до нас ставитеся і чого всіх порівнюєте з терористами? Ну але ось це природа реальна, яка є, ось того расизму, який є в Росії. Так от, фактично, це буде продовження цієї боротьби. Ось ця ісламізм і боротьба за халіфат, вона там буде тривати. Ми побачимо в майбутньому ще. Вони можуть бути не такими частими, але спалахи будуть неодмінно. І Росія тут мало що може зробити, вони ж борються з наслідками. Вони ж не запобігли цьому. Їхня ж превентивна функція і механізми не спрацювали. Понад те, дуже цікаво було повідомлення так само від російських спецслужб і там МВД по Дагестану і не тільки, про те, що режим, активная фаза КТО, контртеррористической операции, була завершена в Дербенті і в Махачкалі, але все одно виїзди перекриті з целью поиска сообщників. Ну, вони кажуть, що взагалі будуть проводити такі заходи, каже Мєліков, до виявлення всіх ячеєк. Ну, а ячейки є. Тому, власне кажучи, ячейки є. Ну, так, і це зовсім не натівський, це абсолютно інша природа. Це боротьба за халіфат на території Росії. Вона буде наростати, бо багато хто із цих радикальних груп, вони вирішили, що Росія підходить для того, щоб там будувати халіфат. А російські спецслужби це прогавили. Ну коли їм цим займатися, якщо вони всі, у них головний напрямок – це війна проти України? Так, однозначно. А знаєте, хто тут почав прозрівати? Один Дмитрій Рогозін, який, значить, стріляний в заднє місце Горобець, який свого часу був керівником партії «Родина. Очисти Москву від мусора», який прям дуже розбирається в темі ксенофобії. І тут він каже, я вважаю, що якщо ми кожен теракт, який є замішаний на національній і релігійній нетерпимості, ненависті, русофобії, будемо списувати на происки України і НАТО, то этот розовий туман приведет нас к большим проблемам. В чужому глазу соринку видим, в своєму не розглядім, а пора би. Гляньте, да? Цей каже, що, значить, може і не НАТО. Але отакі думки, як в Рогозіна, вони навряд чи ж турбуватимуть більшу частину Кремля і тих, хто відповідальний за пошук реального цієї, як ви кажете, перед умови, причини, а не потім ліквідації наслідків. Ну, справа в тому, що побачимо. Путін ще не висловився з цього приводу. Власне кажучи, безумовно, вони викрутяться, вони знайдуть, як скажуть, що є такі організації, безумовно, але їх підтримує НАТО і Захід. Так, вони є, так, дійсно, вони хочуть, значить, скрестіть тут їх, значить, мечами, хочуть натравити один на одного, хочуть в Росії громадянську війну створити там і так далі, кинути Росію в пучину цієї гражданської війни, на почві релігіозної розні. В принципі, це цілком реальна ситуація, яка може бути, і вчорашня ситуація це чітко продемонструвала, мені здається. Тому, власне кажучи, вони це безумовно будуть прив'язувати, бо, знову ж таки, те, що говорить Рогозін, воно насправді означає, що вони там прозрівати починають. Але які наслідки мають бути? Так що Путін має сказати, що ми забираємо загони зараз з кадирівців, відправляємо їх в Дагестан, і Росгвардію ми знімаємо з України. Ну так, я вже і радила, що може так і треба було би кадирівців, але кажуть, що їх той регіон навряд чи захочуть відправляти теж. Ну так, навряд чи, а кого? А це вже нікого не цікавить, це вже проблеми Кадирова. Він же сам визвався забезпечувати порядок, і не тільки в Чечні, а й на Кавказі. Так нехай вирішують питання. Тобто це вже не має значення, тут вже все, ситуація серйозна. А не хочете? Тоді окей. Тоді ж якась ця роль. Наскільки вона, скажімо так, відповідає тому іміджу, який там, і, зокрема, і Кадиров тримає. Тому все доволі таки непросто і все складно. І я бачу, що на сьогоднішній день ситуація тільки погіршується, і вона там буде погіршуватись. Я пам'ятаю, мабуть, десь ще рік тому дослідження по республіках Кавказу, зокрема по Дагестану, які робили там незалежні російські медіа, там і не тільки, які там опозиційні, і різні дослідження я читав, моніторив. Так от цікаво, що
по Дагестану мобілізація пройшлась доволі таки серйозно. Тобто це одна із республік, де Росія проводила мобілізаційні заходи від початку фактично повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Ситуація взагалі, крім того, що вони забрали велику кількість людей, і продовжують забирати, що, я думаю, далеко вже не всім подобається, тому що багато хто загинув. І почали пророджуватися голоси, що таким чином Росія хоче знищувати фактично. Ну, веде такі елементи просто забрати всіх храбрих начебто на війну, ну і все, і хто там буде, треба забути про будь-які можливі настрої, там протести і так далі. Але тут не вдалося, тому що є кому все ж таки тримати ще зброю в руках. Ну і загалом, там ще й соціально-економічна ситуація. Це одна з найбідніших республік Росії зараз. І тому, звичайно, що там багато факторів, плюс релігійний, так само, і це багато чого може впливати. Плюс пам'ять, я думаю, як би Росія не намагалася, імперія ось ця російська, викорінювати те зло, яке вона принесла народам Кавказу, за фактично століття винищення, геноцидів. Один тільки геноцид черкеського народу чого вартий. Великого народу, який проживав на Кавказі, а зараз вони проживають в Туреччині общиною, і не тільки в Туреччині, а по світу. І інші геноцидні практики. Тому, попри те, що депортації, які відбувалися постійні, там маса всього було цих злочинів Російської імперії, потім злочинів Радянського Союзу, Сталіна та багато всього. І нарешті, я думаю, що якщо це все з'єднається, це може бути серйозна вибухова суміш. Я так теж бачу, що воно буде вибухати, а ми, звісно, будемо за цим всім стежити і ці теми обговорювати в розвитку та динаміці. Олександре, сьогодні завжди кажу вам дуже дякую, побачимося вже завтра. До зустрічі. Дякую, до зустрічі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дуже дякую вам, що обираєте, що довіряєте. Спасибі вам за вашу активність. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко Channel. Дуже легко знайти його в описі під цим відео і іншими відео з Олександром. А також на YouTube Західнету та 24-го. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.